студентство, ми – рушійна сила, і місто починається з нас. Коли русські в Україні знімали влог, то першими хвилинами на їхньому відео були такі коментарі про чистоту наших залізниць. Тому ми вирішили вибрати саме цю ділянку та прибратись. На зборах ОСС міста, де були всі представники студрад, ми говорили про спільну ідею зробити толоку. Нас підтримало декілька навчальних закладів. Ми вирішили прийти сюди, тому що в нас завжди стоїть питання екології на першому місці. Тому прибрати такі території, як ЦІАТ, вважається для нас звичкою в більшій частині. Ми всі знаємо приказку «чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять». Но саме в місті Хмельницькому підтримувати чистоту, напевно, тому що наше місто можна вважати еталоном культури. Народна мудрість каже – порядок на столі, порядок в голові. Також я думаю про порядок у нашому місті, що чистота починається саме з нас. І я думаю, що після цієї, можна так сказати, акції люди будуть цінувати чистоту і не будуть залишати сміття після себе. Мені здається, що студенти – просто сила, яка показує іншим приклад. І інші можуть брати багато з цього всього, дивитися на студентів і просто підключатися до цього.